В Івано-Франківську взялися за ремонт дороги на вулиці Хмельницького. Тут планують провести капітальний ремонт. Тому для зручності руху транспорту поділили дорогу на дві частини, першу з яких мають закінчити до кінця року. Нарешті дійшла черга й до капітального ремонту вулиці Богдана Хмельницького. На виконання робіт був проведений тендер, який виборов Івано-Франківськ «Автодор». На зроблене дорожнє покриття підприємство дає гарантію 5 років. За планом, окрім ремонту проїжджої частини, облагородять і тротуари та пішохідні зони. Дуже багато було звернень роками, але нарешті ми розпочали роботи щодо облаштування тротуару, облаштування дороги по вулиці Хмельницького. Зрозуміло, що будемо робити по частині. Тобто частину розбираємо, робимо асфальтне покриття, робимо тротуар. Плануємо цього року більше половини цієї вулиці зробити. Маємо на це кошти, призначення. Вірю в те, що обов'язково зробимо. Хмельницького, попри свою значну протяжність, була однією із найбільш пошкоджених у місті. Відтак ремонт тут був надзвичайно затребуваним громадою. Задоволені, що ремонт роблять вже на нашій вулиці. Тепер тішимося, що буде добра дорога. На кінець дійшло й до нашої вулиці, так що буде. Хочемо, щоб була гарна дорога. Чекаємо нормальної дороги. Ще одна необхідність термінового ремонту цієї вулиці полягає і в тому, що у новій мережі громадського транспорту по ній проходить маршрут номер 24. І по завершенню робіт ця транспортна гілка буде повноцінно функціонувати.